Добрий день, діти! Сьогодні 26 квітня. Згідно розпорядження Департаменту освіти Кременчуцької міської ради, всі школи нашого міста в онлайн-режимі проводять День цивільного захисту. Коли президент Росії Володимир Путін оголосив про військову операцію, а насправді це була масштабна війна в Україні, повномасштабна війна триває до сьогоднішнього дня. Сухопутні війська країни-агресора атакують нашу державу із півночі, зі сходу, з півдня. Російська авіація бомбить міста, села, населені пункти, нашу рідну землю. А під ракетні обстріли потрапили чи не всі регіони нашої України. Документи захоплених у полон солдатів Російської Федерації вказують на те, що операція з окупації сусідньої країни мала б закінчитися за лічені дні. Але ці плани Кремля зазнали невдачі. Але скільки ще можуть тривати воєнні дії в Україні? Важко сказати. Єдине, ми переконані, що перемога буде за нами. Увага! Повітряна тривога! Попереджає нас про безпосередню небезпеку нападу противника. Після надходження сигналу подаються іще голосові повідомлення, які доводяться населенню засобами радіомовлення, чи, можливо, навіть у мобільному телефоні додаток є сирена. Я думаю, ви також про це знаєте. Але з моменту подання сигналу і до моменту нападу противником може пройти всього декілька хвилин. Тому діяти нам потрібно швидко і організовано прибути в укриття. В нашій гімназії таке укриття є. Воно розраховано більше, ніж на 100 сидячих місць. Де воно знаходиться, ви всі добре знаєте. А от що робити у разі хімічної тривоги? У зв'язку із застосуванням ворогом хімічної атаки в місті Маріуполі є вже досвід невеличкий. Якщо ви знаходитесь в приміщенні під час хімічної тривоги, не виходьте на вулицю, щоб добігти до бомбосховища. Ви зазнаєте дії отруйних речовин на відкритому повітрі. В даному випадку сигнал сирени є для вас оповіщенням про хімічну атаку, але не вказівкою прямувати бомбосховище. А що робити у разі радіоактивного зараження? Сьогодні ми чуємо і по телевізору, і в інтернеті, як Російська Федерація намагається нас, мабуть, залякати ядерною зброєю. То в такому випадку не панікуйте, по-перше. Слухайте повідомлення органів влади з питань надзвичайних ситуацій. Далі. Дізнайтеся про час та місце збору мешканців вашого будинку для евакуації. Зменшіть проникнення, по можливості, радіації в квартиру чи будинок. Для цього щільно закрийте вікна та двері, щілини заклейте. Не забудьте перед виходом з приміщення від'єднати всі електроприлади від електромережі, вимкніть газ та воду. Я думаю, якщо батьки в метушні забудуть, то ви їм нагадайте про це.
Не пийте воду із відкритих джерел та із мереж водопостачання після офіційного оголошення радіаційної небезпеки. Ну, хто живе в приватному будинку, не забудьте колодязі накрити. І саме головне, уникайте тривалого перебування на забрудненій території. Але в нас іще одна велика небезпека – це руйнування Кременчуцької гідроелектростанції. От як діяти нам, кременчужанам, у разі загрози катастрофічного підтоплення під час прориву Кременчуцької гідроелектростанції? Перше. Евакуація населення із зони затоплення у незатоплені частини міста. За сигналом про загрозу катастрофічного затоплення, населення лівобережжя, в тому числі й першого занасипу, виходить до нагірної частини. В цей час наша гімназія, перші четверті класи, евакуюються автобусами до гімназії номер 27, що по вулиці, по проспекту Свободи, 104. Ми там збираємося, а потім через деякий час нас будуть відвозити автобуси в Кременчуцький район, і ми будемо поселятися в селах Кременчуцького району. Ми, вчителі Кременчуцької гімназії номер 16, дуже вас любимо. Ми бачимо, як ви активно працюєте дистанційно на всіх уроках, які проводять наші вчителі. І ми з нетерпінням вас чекаємо, коли ви прийдете в школу і сядете за парти. Я переконаний, що Україна зможе перемогти таку навалу, такого страшного агресора. Я впевнений, що у нас сильна армія. Однак у такій ситуації не буває легкої перемоги. Наша держава має підлого ворога, тож українцям ще якийсь час доведеться поборотися. Після нападу на Україну російських військ проти Російської Федерації піднявся весь цивілізований світ. Західні країни стали на бік України і виділяють нам багато коштів на боротьбу з агресором. Я вам дякую за ваші малюнки, в яких ви відобразили свої мрії про мирне небо та бажання пришвидшити перемогу України. Ми відправили ваші малюнки воїнам, які захищають нашу державу для підтримки їх морального духу. Бережіть себе, слухайте своїх батьків. І далі ми продовжимо дистанційні навчання і переконані, що все скоро закінчиться. Ми побачимо світле, мирне небо і тепле сонце. Слава Україні! Героям слава!